Зміни у структурі Державного бюро розслідувань, резонансні справи та цілодобова гаряча лінія. Сьогодні у територіальному управлінні ДБР відбувся брифінг за участі керівника відомства та місцевих журналістів. Директор територіального управління Державного бюро розслідувань у Миколаєві Дмитро Титор повідомив, з 1 березня у відомстві відбулися зміни. Утворено слідчі та оперативні відділи з дислокацією в Одесі, Миколаєві та Кропивницькому. Це зроблено для того, щоб більш оперативно реагувати на ті події, на ті виклики, які відбуваються в Одеській, Кіровоградській областях. Основним показником роботи Державного бюро розслідувань є скерування до суду обвинувальних актів. Таких на сьогодні 63. Найбільш резонансними справами, які розслідували слідчі тер-управління, стали факти заволодіння екс-слідчим грошима, які були речовими доказами у справі щодо умисного вбивства. Нещодавно було оголошено про підозру слідчому Національної поліції, який заволодів речовими доказами, грошовими коштами в сумі майже 65 тисяч гривень та більше 10 тисяч доларів. На даний час йому вже оголошено про підозру, обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, оскільки особа визнала свою вину, цей слідчий співпрацює з нашими слідчими, надає викривальні показання щодо себе. У ДБР нагадують, якщо вам відомі факти вчинення кримінальних правопорушень високопосадовцями, суддями, військовими, працівниками правоохоронних органів, телефонуйте на гарячу лінію +38 096 894 57 47. Працює цілодобово.